З 3 тисяч підприємців, яких очікують на реєстрацію, процедуру пройшли тільки 69. До цього числа увійшли фізичні особи-підприємці, серед яких є 2 пекарні, але більша частина – це магазини. Ні великі торгові точки, ні будь-які об'єкти громадського харчування не поспішають отримати реєстраційний номер і за новими правилами узаконити свою діяльність. Силою примушувати їх це робити ніхто не буде. Проте, якщо за якою-небудь скаргою буде ініційована перевірка, тоді підприємець заплатить великий штраф. Возможно, люди не совсем осознали то, что закон их обязывает производить регистрацию, и что это, в принципе, наказуемо и не очень-то и низко, потому как там на предприемство до 30 минимальных заработных плат, а на физособу до 15. Незважаючи на те, що до початку нового навчального року залишилося менше 1,5 місяця, не поспішають реєструватися і ті підприємці, які постачатимуть продукти харчування школам і дитячим садкам. За чинним законом, кожен підприємець, так чи інакше пов'язаний з продуктами харчування, повинен пройти просту реєстрацію в Держслужбі не пізніше, ніж за 15 днів до початку своєї діяльності. І навіть якщо він зареєстрований, але працює з незареєстрованими партнерами, він порушує закон. Все предприятия, которые осуществляют деятельность по обороту пищевых продуктов, должны соблюдать такое правило, как простеживаемость. То есть закупать или получать от предприятий, которые зарегистрированы, имеют регистрационный номер. Фахівці розраховують, що підприємці, від яких чекають порядності в їх роботі, все-таки працюватимуть в нормах закону і почнуть з найпростішого – реєстрації в Державній службі України з питань безпеки продуктів харчування.